Традиционная планерка в исполкоме фактически была посвящена двум главным темам – окончанию отопительного сезона и реализацию медреформы. Мэр начал с первоапрельского отключения газа. В неделю 1 квітня такий подарунок на день гумора від газовиків. Було припинено газопостачання на міську котельню. 7 ранку газ був перекритий. В зв'язку, ще раз повторюю, з відсутністю договору на газопостачання. Відповідні документи були направлені в НАК «Нафтогаз» той же самий день, 1 квітня, незважаючи на те, що це неділя, і «Нафтогаз» працював, зрозуміло, наші служби працювали. Тому в неділю, 1 квітня, ми пропрацювали весь день на тепловій енергії, яку генерувало підприємство «Екоенергогенерація» з альтернативних джерел енергії. Мешканці відчули, я впевнений в цьому, зниження температури і в опалювальних приладах, і погіршення якості гарячої води. Це було відчутно, зрозуміло, що потужність цієї котельні, навіть з урахуванням того, що вже плюсовий режим температурний на вулиці, і споживання ми суттєво скоротили за останні роки, а дехто перейшов на бойлери щодо гарячої води, все одно недостатньо, щоб забезпечити все місто гарячою водою, опаленням і опаленням об'єктів соцкультпобуту. Тому на кінець дня з метою утримання комфортних умов проживання газопостачання було відновлено з урахуванням того, що всі документи «Нафтогаз» у нас прийняв для розгляду і підписання, а саме укладання додаткової угоди на наступний період до 1 червня щодо забезпечення газом для генерації теплової енергії. Далее ожидаем подписания нового договора и получения лимитов на несколько дней. Все зависит от температуры воздуха. Как только средняя температура по суткам будет выше 8 градусов, отопительный сезон в жилых домах Славутича будет закончен. Но продолжится в детских садах и школах. Увы, не обходится в городе и без идиотских поступков. Речь идет о разбитых остановках. Ну, це треба геть бути дурним, вибачте. Хай на мене подають до суду, але по-іншому я таких людей назвати не можу. Кому ти нагадив, вибач? От кому? Місту, людям, меру? Ну. Значительна частина планерки посвятили внедренню медицинської реформи в Славутич. У нас створений комунальний заклад охорони здоров'я. На даний час проводиться, йде процес ліцензування його. В цей період нам необхідно, перше, це комп'ютеризація робочих місць, я думаю, що це на найближчих 2 тижні. Прохання пацієнтів не дуже спішити, тому що сайт дуже перегружений на даний час і не встигає. Тому є час до 1 липня обирати собі лікаря. На сьогоднішній день працює 4 лікаря, сімейних лікаря. Це Київській амбулаторії ДРОЗ Наталія Віталіївна, Мороз Олена Михайлівна і в поліклініці Філатов Олександр Володимирович і Чехівська Світлана Михайлівна. Простой арифметический подсчет говорит о необходимости искать новых молодых докторов. А в финале традиционные новости от коммунальщиков. Поступило всего население плюс льготы и субсидии 18 миллионов 727 тысяч. Процент оплаты населения всего 96,9%. Процент оплаты от общего вместе с льготами и субсидиями 91,13%. Март месяц был холодный, все мы знаем. У нас получилось, что 56 счетчиков идут с превышением от норматива. Норматив, я уже говорила, неоднократно 39 гривен 46 копеек квадратный метр. Но цифры, конечно, ужасающие. Есть даже 48 гривен квадратный метр. Коснулись темы должников. Так, в частности, самый большой суммарный долг жителей за коммунальные услуги зарегистрирован по адресу Московский квартал 1. Общая сумма долгов 705 тысяч гривен. И ваше внимание еще 2 лидера, так сказать, тройка призеров. Заговорили на планерке о том, что не может целый город быть заложником у неплательщиков. И как вариант работы с должниками, отключение от коммунальных услуг в летний период целых домов будет обсуждаться в ближайшее время. Подробнее о планерке в исполкоме смотрите в новостях Славутича в среду и субботу.